З нагоди Дня рятівника в колективі Тетіївського районного сектору Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Київській області відбулося урочисте зібрання. Учасники урочистостей хвилиною мовчання вшанували пам'ять працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, які загинули при виконанні службових обов'язків. Цей день рятувальники вітали представники місцевої влади. Зокрема, від міського голови Тетіївської об'єднаної територіальної громади Руслана Майструка за добросовісне виконання службових обов'язків та з нагоди професійного свята кращі працівники служби були нагороджені грамотами та цінними подарунками. Від імені міського голови Майструка Руслана Володимировича, виконавчого комітету Тетіївської міської ради, подякувати вам, привітати вас також святом рятівника, побажати вам і вашим родинам міцного здоров'я, сімейного благополуччя, мирного неба над головою, щоб поменше було у вас надзвичайних ситуацій, якщо вони навіть і виникали, щоб ви поверталися з них живими, здоровими. Сьогодні всі теплі слова вітань линули на адресу рятувальників, адже люди цієї професії викликають заслужену повагу і шану кожного мешканця громади та району. Саме рятувальники першими приходять на допомогу людям, дають надію і порятунок постраждалим. Вас вітаю святом, благополуччя вам, вашим родинам, в колективі, щоб у вас все було гаразд, взаєморозуміння, взаємопідтримка. Начальник районного сектору Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Київській області Сергій Ткаченко подякував за допомогу і підтримку керівникам сільськогосподарських підприємств, зокрема Івану Павленку, за подарований до Дня рятувальника генератор. Також Сергій Васильович привітав колег з професійним святом. Хочу привітати особовий склад пожежно-рятувального підрозділу району, побажати щастя, здоров'я, натхнення, всього самого найкращого. Хочу також привітати ветеранів нашої служби із святом, побажати їм міцного здоров'я, також щастя, подякувати за їхню багаторічну плідну працю в розвиток пожежно-рятувального підрозділу району.